Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. З вами в студії я, ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Аграрії з Тернопільщини долучилися до безстрокової акції «Ні розпродажу України» біля Верховної Ради. У школі в селі Підлісне Монастириського району навчання призупинили незаконно. Таке рішення ухвалив суд. 755 тернополянок скористалися акцією «Місяць жіночого здоров'я». Аграрії з Тернопільщини долучилися до безстрокової акції «Ні розпродажу України». Вона від ранку триває біля Верховної Ради. Сюди приїхали аграрії з різних областей України. Були й представники Національного корпусу та «Свободи». Учасники акції поставили біля парламенту намети. Інна Савченко, волонтерка з Асоціації фермерів та приватних землевласників України, розповідає, доки планують стояти під Верховною Радою. Ви слышите, Нацгвардія, они... Ми бачимо, збирається все, відчуття. Ми виступаємо проти продажу землі іноземцям, в першу чергу. Виступаємо зовсім проти продажу землі в такій кількості, як вони його запропонували, 210 тисяч гектарів. Акція безстрокова до того часу, поки не будуть виконані наші умови, коли не буде поданий нормальний законопроект. І коли не буде громадських обговорень цього всього. І основне те, що питання про продаж землі має вирішити народ. Це тільки референдум може бути і все. У залі засідань парламенту зараз проходять слухання щодо земельної реформи. Поки що виступили депутати від різних фракцій. Також говорив міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофій Милованов. Він розповів, ринок землі діє у всіх розвинених державах. На виступи комітету з питань аграрної доповідача та співдоповідача вони матимуть 15 розумінні. Ми не можна говорити про якийсь шматок землі як товарна. Не до кінця наповнений кадастр. Не до кінця на власниках, перш за все, на людях, на українцях, які не можуть зробити зі своєю власністю, землею, українці, нічого. Україна – нація малих землевласників. Ми маємо близько 7 мільйонів приватних власників, які в середньому мають 3-4 гектари землі. Але на весь світ розносяться сенсації про сотні тисяч гектар акумульованих агрохолдингів. Як це може бути? В той час, як ми нічого не робимо, відбулося акумулювання землі. Саме через те, що ми нічого не робимо. Нормальна робота ринку землі принесе лише за 3 місяці наступного року близько 9 мільярдів додаткових гривень росту ВВП, за нашими оцінками, що складе близько 0,23% до загального зростання. У 2021 році таке зростання очікується на рівні додаткових 30 мільярдів гривень і відповідно плюс 0,83% зростання ВВП. Скасування мораторію – це не лише про доходи в кишені українців, це і про зменшення шкоди від його існування. Зараз у залі засідань також перебувають аграрії з Тернопільщини, серед них Марія Горбаль, з якою ми поспілкувалися телефоном. Сьогодні під Верховну Раду в обід привезли з всіх куточків України землю в мішках, висипали перед площею, посадили тую, тому що якщо депутатам від «Слуги народу» бракує ще землі, то вирішили всі скинутися і привезти. Почалися слухання, почав виступати міністр Милованов, потім Сольський, потім Лещенко. Звичайно, їхні слова ті самі, що весь час були, про те саме, що ми привикли сьогодні чути з екранів телевізорів, як піднімається ВВП і як сьогодні мудро і добре можна продати. В такому дусі ще парламентські слухання такі, як мають бути, щоб простий фермер задав питання, як воно буде сьогодні працювати, ще поки що немає. Нагадаю, 13 листопада Верховна Рада погодила в першому читанні законопроєкт, який передбачає скасування мораторію на продаж землі. За нього проголосували 240 депутатів, з них 227 з фракції «Слуги народу», ще 13 – позафракційні. У той же день біля Ради мітингували аграрії. На фото ви бачите, як це було. Вони протестували проти законопроєкту про продаж сільськогосподарської землі. Учасники акції принесли труну зі свинею, прийшли з плакатами «Ні продажу України, ні продажу землі олігархам».
Загалом участь в акції тоді взяли близько 5 тисяч людей. Про це повідомив учасник мітингу Остап Стахів. І ще раніше, 11 листопада, президент України Володимир Зеленський в своєму зверненні сказав, питання про те, чи іноземці зможуть купувати землю, винесуть на всеукраїнський референдум. Зазначу, згідно проєкту закону, купувати землю можуть громадяни України, компанії, засновані за вітчизняними законами, територіальні громади і сама держава. Іноземці та особи без громадянства мають право успадкувати ділянку, але зобов'язані продати її впродовж року. Компанії, які створені не за українськими законами, та інші держави до 2024 року купувати землю не можуть. Не допустити федералізацію України та виборів на окупованих територіях під час переговорів у нормандському форматі. З такою заявою сьогодні до президента України та Верховної Ради звернулися представники 6 депутатських фракцій Тернопільської облради. На засідання не прийшли представники фракції Народного контролю та УКРОПу. За словами голови обласної ради Віктора Овчарука, вони підпишуть звернення пізніше. Більше про це дивіться далі. На засідання прийшли представники фракцій облради від «Свободи», «Самопомочі», «Батьківщини», «Громадянської позиції», «Радикальної партії Олега Ляшка» та «Солідарності». Голова обласної ради Віктор Овчарук зачитав текст звернення. Жодних компромісів щодо унітарності держави, ніякої федералізації, жодних компромісів щодо європейського та євроатлантичного курсу, жодних політичних дій, зокрема виборів на нині окупованих територіях Донбасу, до виконання умов безпеки і деокупації, зокрема виведення російських військ, роззброєння незаконних збройних формувань, встановлення контролю за державним кордоном. Жодних компромісів щодо деокупації та повернення Криму України. Жодного припинення міжнародного судового процесу проти Росії. Представники депутатських фракцій обласної ради прокоментували це звернення. Ми будемо одноголосно голосувати за це звернення. Ми продовжуємо надалі стояти на тому, що ми, як кажуть, душу і тіло положимо для того, щоб зберегти Україну, для того, щоб вона була цілісною, і жодних кроків на домовленість з окупантами не можемо йти. Ми не очікуємо нічого доброго від зустрічі в нормандському форматі 9 грудня в Парижі. Ми розуміємо, що Україні готують пастку, і ми би дуже не хотіли, щоб керівництво нашої держави в цю пастку попало. Думаю, що і Європа буде в якійсь мірі тиснути на президента України про з метою швидшого закінчення війни, але не враховуючи при цьому національних інтересів України. Ми завжди виступали і завжди виступаємо і будемо виступати за те, що Україна є унітарна держава, ніякої федералізації, ніякої преференції якимось територіям, і ніяких перемовин з ворогом. Це спроба надати особливий статус окупованим територіям, провести амністію бойовикам, котрі вбили понад 13 тисяч цивільних і військових в Україні, провести місцеві вибори. Для нас це принципово недопустима позиція. Представники 6 депутатських фракцій Тернопільської облради підписали звернення. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зазначу, зустріч лідерів держав в нормандському форматі запланували на 9 грудня 2019 року в Парижі. Про це повідомили в Офісі президента України. Це зустріч президентів України, Франції, Росії та Німеччини. Метою переговорів у нормандському форматі є нова послідовність виконання Мінських угод і врегулювання конфлікту на Донбасі. У школі в селі Підлісне Монастириського району навчання призупинили незаконно. Таке рішення ухвалив сьогодні суддя Тернопільського адміністративного суду Андрій Баранюк. Подав до суду один із батьків учнів цієї школи Юрій Роман. Зі сторони відповідача Монастириського відділу освіти залучили представників Держпродспоживслужби і рятувальної служби. Таке рішення ухвалив на минулому судовому засіданні 21 листопада суддя Андрій Баранюк. Вони, за словами відповідачки начальниці районного відділу освіти Любові Николаїшин, виявили у цій школі порушення, що стало однією із причин призупинити навчання в школі. Інспектор рятувальної служби Андрій Станчик розповів, від 22 лютого школу не перевіряли, вона призупинила навчання. Спеціалістка Держпродспоживслужби Марія Микича каже, 14 серпня перевіряла цю школу. Котельня не була готова до навчального року,
котельні не був проведений поточний ремонт, не побілено, не пофарбовано. Також у бідному залі в столовій, там тільки цемент, щоб взагалі, ну, неможливо, і на стінах в обідньому залі, також кладовій грибок, що не відповідає державним санітарним нормам правилам. Також не було представлена ніяка документація по організації харчування і не представлені всі медичні. Суддя Андрій Баранюк зачитав рішення. Скасувати наказ відділу освіти, молоді та спорту Монастирської адміністрації Трампської області 20 серпня 2019 року номер 106 ОД. Представники Монастирської райдержадміністрації коментувати рішення суду відмовились. Позивач Юрій Роман каже, для відновлення школи знайшли спонсора місцевого підприємця. Він надасть 27 тисяч гривень, щоб відновити котельню школи. Ми плануємо відновлювати, ну, щось своїми силами, щось будемо спонсорів, там плюс буде, ну, йде громада, об'єднання громади, може там громада якось, ну, будемо бачити. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома прокоментувала ситуацію так. Сьогоднішнє рішення суду говорить про те, що наказ, який виданий відділом освіти Монастирської РДА, чітко написано про призупинення діяльності даного навчального закладу. Ми маємо розуміти, що в законі про загальну середню освіту в статті 11 пише про те, що навчальні заклади можуть бути або ліквідовані, або реорганізовані. Слово «призупинена діяльність» не існує. За рахунок цього, такі законодавчі документи не мають ніякої, скажімо, важливості, за рахунок того, що вони суперечать чинному законодавству, яке є на сьогоднішній час в системі освіти. Батько учениці Підліснянської школи Юрій Роман 25 вересня подав до суду, бо не згідний з рішенням відділу освіти закрити цю школу. За словами відповідачки начальниці районного відділу освіти Любові Николаїшин, навчання призупинили, бо у школі було 32 дітей і троє вчителів. За словами начальниці управління освіти облдержадміністрації Ольги Хоми, до початку цього навчального року на Тернопільщині призупинили навчання в 11 малокомплектних школах. Для шкіл 1-2 ступеня, як у Підлісному, малокомплектність – це менше 40 учнів. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. 755 тернополянок скористалися акцією «Місяць жіночого здоров'я», яка завершилася сьогодні. За цей час за умовами акції у гінекологів обстежилися 116 жінок у лікувально-діагностичному центрі, 324 – у філії жіночої консультації 2-ї Тернопільської міської лікарні на вулиці Замковій і ще 315 – у жіночій консультації на вулиці Купчинського. Про це повідомила заступниця начальника відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення міськради Ольга Ярмоленко. В одному із медзакладів, де оглядали учасниць акції, побувала наша знімальна група. Ми знаходимося у жіночій консультації 2-ї Тернопільської міської лікарні. За словами завідувачки Галини Колочун, сьогодні тут за умовами акції «Місяць жіночого здоров'я» оглянули 28 жінок. У цій жіночій консультації учасниць акції оглядали 14 лікарів. Одна із них – Оксана Ясеник. Сьогодні за прийом з флагерами було 8 чоловік. Трьох з них необхідно було обстежувати на ОЗД. В одної жінки ми виявили фіброміому матки, в двох жінок вагініт. Одній жінці необхідно було обстеження, і ми її взяли загальний аналіз крові. Результат, звичайно, буде з понеділка. Ми жінці продовжимо лікування при потребі. З них було дві жінки, котрі регулярно до нас приходять, а шість жінок дуже вдало ми сьогодні обстежили, бо вони вже давно були в лікарі. Завідувачка жіночої консультації 2-ї Тернопільської міської лікарні Галина Колочун каже, на огляд до гінекологів за період акції найбільше жінок звернулося учора. Їх було 38. Галина Колочун розповіла про результати обстежень учасниць акції «Місяць жіночого здоров'я». За цей час виявлено досить таки суттєвий відсоток фіброміом у пацієнток, кіст яйників, аденоміозів, патології шийки матки. Це таке досить суттєво. Такі як запальні процеси, вагініти, кольпіти – це також суттєвий відсоток. Патології молочної залози – ці пацієнти відразу ж скеровані і на дообстеження. З жінками, які прийшли на огляд до лікарів, нам поспілкуватися не вдалося. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Нагадаю, під час акції протягом місяця з 8 до 12 години жінки отримували флаєри, за якими могли безкоштовно отримати гінекологічні набори для огляду та без черги обстежитися у гінеколога. Акція тривала з 4 листопада до 4 грудня. За словами ініціаторки, депутатки Тернопільської міськради Наталії Шоломийчук, на проєкт з міського бюджету депутати виділили 50 тисяч гривень. Сьогодні тернопільські пластуни сортували і формували пакунки із передачею дітям і військовим у прифронтову зону. Ви бачите п'яту частину допомоги, яку за два тижні назбирали. Загалом є близько 2 тонн продуктів, медикаментів, засобів першої необхідності та іграшок, зібраних під час акції «Солдати, ми про тебе не забудемо». Збір допомоги продовжили до кінця тижня, розповів військовий волонтер Богдан Муха. За його словами, на схід України зібрані речі передадуть у суботу, 7 грудня, волонтерам. Сьогодні ми сортуємо, все комплектуємо, будемо все потім якби окремо фасувати і відправляти на схід. На даний момент ми маємо як і продукти харчування, так і іграшки, медикаменти. Іграшки будуть в основному дітям, сиротам, дітям з прифронтових зон, які потребують батьківської опіки, які, можливо, вже не мають батьків і хочуть тої батьківської любові. Але є гостра проблема, потреба противірусних, протизастудних засобах. Якщо є така можливість ще десь долучитися до даної акції, то ми просимо, щоб посприяти, можливо, донести, допомогти ще. Пласт знаходиться на вулиці Федьковича за політехнічним університетом. Акція «Солдати, ми про тебе не забудемо» розпочалась 24 листопада. Тернопільські пластуни проводять її із 2016 року. За цей час назбирали і передали більше 5 тонн допомоги, розповів військовий волонтер Богдан Муха. І це всі новини на цю пору. З вами працювали ведуча Соломія Струс і сурдоперекладачка Надія Куцовська. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. До зустрічі!